Шлагбаум для автомобілів із кодовим замком та камерою відеоспостереження поставили в цьому році жителі цього дачного будинку, розповідає житель села Вахнівці Ігор. Додає, відпочивальникам пішки спускатися до води дозволено. Чуємо і до річки йти пішки, яке може машиною з дітьми під'їхати, нормально сісти, чуємо і все на плечах нести. Житель Вахнівців Сергій має біля берега земельну ділянку, в'їзд до якої цією дорогою, каже, з немісцевих жителів за в'їзд беруть гроші – по 50 гривень. Місцевих пропускають так. Ну і то, приїдуть друзі, вони все одно требують, що треба здавати, бо тут все дорога, тут все зроблено, щоб проїзд, ключ, який заставляє купляти. Каже, хоч він річний, той ключ, каже, ти місцевий купи ключ річний і будеш проходити. Ну це ж теж так не робиться. Власник дачного будинку Олександр, який встановив шлагбаум, говорить, зробили це для того, аби контролювати чистоту на березі, оскільки за відпочивальниками прибирають жителі дач. Ви взагалі пам'ятаєте, коли останній раз бумажки підняли? Це ще прибрано. Це прибрано. Це, а за 10 років, якби тут не прибиралося, тут була просто свалка. І почесні жителі, місцеві там цього села Вахнівці, вони приїхали, подивилися, ну смітник, розвернулися і поїхали далі. Додає, в'їзду відпочивальникам до води ніхто не перешкоджає. Код можна дізнатися в охоронця. Їде пан, каже, пане, ви куди? Я хочу на берег. Добре, там є шлагбон. Ви знаєте код? Ні, от вам код. 1177, рішотка нажимаєте і їдете. Цей місяць, а перед тим був другий. Вони міняють код. І всі не можуть пам'ятати. Як ти з весни навіть взяв код, то через місяць, 2-3 тижні він поміняний. І знов шукай когось, угадуй код. Житель Вахновець Сергій запевняє, берег був чистим і до заселення там дачників, тому в шлагбаумі потреби немає. У вас не було, і пляж був, і чисто було. А ви зараз хочете сказати, що я тут 10 років, поті лиця все пробираю. Да. Припиняєте доступ людей, це вже самозахват. А я стою і не пускаю. Ні, вода моя, річка моя. Ні. Йдіть купайтеся, Боже, заїжджайте. Код 1177. Юристка Руслана Матущак пояснює, люди, яким перешкоджають їзд до берега річки, мають звертатися зі скаргами до органів місцевої влади. Є землі загального користування і в тому числі проїзд до, наприклад, того самого берега Дністра. І тому тут питання не в тому, чиї це дачі, а питання в тому, що вони загороджують свій шлагбаум, проїзд для загального користування. Це порушення. За словами голови Новоужицької територіальної громади Анатолія Олійника, від жителів надходили усні звернення про шлагбаум. Додає, розділяє думки і про безперешкодний доступ до води, і про чистоту на березі. Вахнівці – єдине село в громаді, де цим не задоволені. В кожному селі, починаючи Рудківці, Куражин, Піжівка, далі вже Вахнівці – це гирло річки Ушиця. Ну, майже в кожному селі є про доступ, є питання. Голова тергромади каже, шлагбаум у Вахнівцях створив перешкоду для поліції, про що було відповідне звернення. Там при наявності якогось ЧП було, вони не змогли доїхати вчасно. Додає, питання встановлення шлагбауму винесуть на розгляд виконавчого комітету громади. Ми рішенням виконкому зобов'яжемо той, який зараз створився там кооператив, тих людей, які зараз там, зняти цей повністю шлагбаум для того, щоб люди безперешкодно доходили до водних ресурсів. Проте, каже Анатолій Олійник, в питанні чистоти берега розраховує на свідомість відпочивальників. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.